Бій під Крутами, напевно, найбільш відомий для широкого загалу із бойових дій періоду перших визвольних змагань. Це був успішний оборонний бій збройних загонів Української Народної Республіки у протидії більшовицькій агресії. Загін під Крутами обороняв залізничний напрямок, що вів до Києва з півночі, з північного сходу. Внаслідок успішних бойових дій більшовицькі війська зазнали значних втрат, називаються від кількох сотень до кількох тисяч вбитими та пораненими. Були знищені залізничні колії, і таким чином більшовики були на кілька днів зупинені, і наступ був зупинений. А ці події були важливими з огляду на те, що українські політики на той час вели переговори з центральними державами, наслідком яких стала Брест-Литовська угода. І, власне, поки переговори ці проводилися, важливо було утримувати Київ, утримувати столицю, відповідно, продовжувати залишатися гравцем на дипломатичній шахівниці. Якщо говорити про наші дні, то, звісно, ми цінуємо в історії про Крути саме мотиваційний момент. В такій ситуації, в ситуації ворожої агресії, повірити в те, що ця держава може реалізуватися, і не лише повірити, а взяти в руки зброю і бути готовим загинути за цю новопосталу молоду державу. Цей меседж, він буде актуальним для всіх поколінь борців за незалежність і свободу нашої держави. І в умовах російської агресії ворог через 103 роки продовжує сунути фактично з тієї самої держави, що він сунув і тоді. Відповідно, ми можемо брати на щит подвиг крутянців і нести його у майбутнє.